Це найшвидше зростаюча злочинна мережа в історії людства. За темпами росту вже обійшла незаконний обіг зброї і скоро переплюне наркоторгівлю. Бо пакети кокаїну можна продати один раз, а дитину – 5-10 разів на день. Але ж діти – це не товар. Давно цим займаєшся? Вже 12 років. Скількох педофілів ти спіймав? 288. А скількох дітей знайшов? Rescató niños, ¿verdad? ¿Puedes ayudarme a encontrar mi hermana? Te lo prometo. Ми – департамент внутрішньої безпеки. Ми не рятуємо гондурайських дітей у Колумбії. Тоді вона зникне. Назавжди. Уяви, що ми заходимо до неї в кімнату і бачимо порожнє ліжко. Що ми робили? Ти кидаєш роботу і їдеш рятувати цих дітей. У цьому дитина може бути за квартал звідси, або у Пакистані, Бангкоку, Лос-Анджелесі. Це головна операторка. Тут територія повстанців. Туди ніхто не заходить. Ні армія, ні поліція, ні ми. А якби це була твоя донька? Морська піхота не прийде. Ти сам по собі. Ця робота розриває мене на шматки. Тож це мій єдиний шанс зібрати ці шматки докупи. Коли Господь каже тобі, що робити, не можна вагатися. Звук свободи. У кіно з 9 листопада.